найхаризматичніший голос країни, впізнаваний далеко за її межами, Арсен Мірзоян презентує новий альбом під назвою «Інгредієнт» у Тернополі 1 листопада о 19:00 в драмтеатрі імені Шевченка. Квитки на сайті karbas.com та в касах міста. Організатор події – Тихонов Едженсі, генеральні партнери агентства, торгова марка «Новеліна», гіпермаркет меблів «Дубок UA», ресторан «Гості Луцьк», торгова марка «Делонгі», живий звук. Переможниця Євробачення, народна артистка України, незрівняна Джамала завітає до Тернополя та представить нову програму, приурочену до 10-річчя творчої діяльності, до якої увійшли як загальновідомі композиції, так і нові пісні. Вже 18 жовтня о 19:00 в Палаці культури «Березіль». Квитки на сайтах karbas.com та в каса In.ua. Живий звук. Перша в Україні прем'єра сімейного музичного шоу за участю ляльок «Лол», яких люблять у всьому світі. Ексклюзивні костюми і декорації, оригінальні танцювальні номери. Вже 25 листопада о 18:00 в Палаці культури «Березіль». Квитки на сайтах karbas.com та каса In.ua. Живий звук. Найхаризматичніший голос країни, впізнаваний далеко за її межами, Арсен Мірзоян презентує новий альбом під назвою «Інгредієнт» у Тернополі 1 листопада о 19:00 в драмтеатрі імені Шевченка. Квитки на сайті karbas.com та в касах міста. Організатор події – Тихонов Едженсі, генеральні партнери агентства, торгова марка «Новеліна», гіпермаркет меблів «Дубок UA», ресторан «Гості Луцьк», торгова марка «Делонгі», живий звук. Переможниця Євробачення, народна артистка України, незрівняна Джамала завітає до Тернополя та представить нову програму, приурочену до 10-річчя творчої діяльності, до якої увійшли як загальновідомі композиції, так і нові пісні. Вже 18 жовтня о 19:00 в Палаці культури «Березіль». Квитки на сайтах karbas.com та в каса In.ua. Живий звук. Перша в Україні прем'єра сімейного музичного шоу за участю ляльок «Лол», яких люблять у всьому світі. Ексклюзивні костюми і декорації, оригінальні танцювальні номери. Вже 25 листопада о 18:00 в Палаці культури «Березіль». Квитки на сайтах karbas.com та каса In.ua. Живий звук. Найхаризматичніший голос країни, впізнаваний далеко за її межами, Арсен Мірзоян презентує новий альбом під назвою «Інгредієнт» у Тернополі 1 листопада о 19:00 в драмтеатрі імені Шевченка. Квитки на сайті karbas.com та в касах міста. Організатор події – Тихонов Едженсі, генеральні партнери агентства, торгова марка «Новеліна», гіпермаркет меблів «Дубок UA», ресторан «Гості Луцьк», торгова марка «Делонгі», живий звук. Переможниця Євробачення, народна артистка України, незрівняна Джамала завітає до Тернополя та представить нову програму, приурочену до 10-річчя творчої діяльності, до якої увійшли як загальновідомі композиції, так і нові пісні. Вже 18 жовтня о 19:00 в Палаці культури «Березіль». Квитки на сайтах karbas.com та в каса In.ua. Живий звук. Перша в Україні прем'єра сімейного музичного шоу за участю ляльок «Лол», яких люблять у всьому світі. Ексклюзивні костюми і декорації, оригінальні танцювальні номери. Вже 25 листопада о 18:00 в Палаці культури «Березіль». Квитки на сайтах karbas.com та каса In.ua. Живий звук. Найхаризматичніший голос країни, впізнаваний далеко за її межами, Арсен Мірзоян презентує новий альбом під назвою «Інгредієнт» у Тернополі 1 листопада о 19:00 в драмтеатрі імені Шевченка. Квитки на сайті karbas.com та в касах міста. Організатор події – Тихонов Едженсі, генеральні партнери агентства, торгова марка «Новеліна», гіпермаркет меблів «Дубок UA», ресторан «Гості Луцьк», торгова марка «Делонгі», живий звук. Переможниця Євробачення, народна артистка України, незрівняна Джамала завітає до Тернополя та представить нову програму, приурочену до 10-річчя творчої діяльності, до якої увійшли як загальновідомі композиції, так і нові пісні. Вже 18 жовтня о 19:00 в Палаці культури «Березіль». Квитки на сайтах karbas.com та в каса In.ua. Живий звук.
вперше в Україні прем'єра сімейного музичного шоу за участю ляльок LOL, яких люблять у всьому світі. Ексклюзивні костюми і декорації, оригінальні танцювальні номери. Вже 25 листопада о 18:00 в Палаці культури Березіль. Квитки на сайтах karabas.com та kassa.in.ua. Живий звук. Найхаризматичніший голос країни, впізнаваний далеко за її межами, Арсен Мірзоян презентує новий альбом під назвою «Інгредієнт» у Тернополі 1 листопада о 19:00 в драмтеатрі імені Шевченка. Квитки на сайті karabas.com та в касах міста. Організатор події – Тихонов Едженсі. Генеральні партнери агентства – торгова марка «Новеліна». Гіпермаркет меблів «Дубок Юей». Ресторан «Гості Луцьк». Торгова марка «Делонгі». Живий звук. Переможниця Євробачення, народна артистка України, незрівняна Джамала завітає до Тернополя та представить нову програму, приурочену до 10-річчя її творчої діяльності, до якої увійшли як загальновідомі композиції, так і нові пісні. Вже 18 жовтня о 19:00 в Палаці культури Березіль. Квитки на сайтах karabas.com та в kassa.in.ua. Живий звук. Вперше в Україні прем'єра сімейного музичного шоу за участю ляльок LOL, яких люблять у всьому світі. Ексклюзивні костюми і декорації, оригінальні танцювальні номери. Вже 25 листопада о 18:00 в Палаці культури Березіль. Квитки на сайтах karabas.com та kassa.in.ua. Живий звук. Найхаризматичніший голос країни, впізнаваний далеко за її межами, Арсен Мірзоян презентує новий альбом під назвою «Інгредієнт» у Тернополі 1 листопада о 19:00 в драмтеатрі імені Шевченка. Квитки на сайті karabas.com та в касах міста. Організатор події – Тихонов Едженсі. Генеральні партнери агентства – торгова марка «Новеліна». Гіпермаркет меблів «Дубок Юей». Ресторан «Гості Луцьк». Торгова марка «Делонгі». Живий звук. Переможниця Євробачення, народна артистка України, незрівняна Джамала завітає до Тернополя та представить нову програму, приурочену до 10-річчя її творчої діяльності, до якої увійшли як загальновідомі композиції, так і нові пісні. Вже 18 жовтня о 19:00 в Палаці культури Березіль. Квитки на сайтах karabas.com та в kassa.in.ua. Живий звук. Вперше в Україні прем'єра сімейного музичного шоу за участю ляльок LOL, яких люблять у всьому світі. Ексклюзивні костюми і декорації, оригінальні танцювальні номери. Вже 25 листопада о 18:00 в Палаці культури Березіль. Квитки на сайтах karabas.com та kassa.in.ua. Живий звук. Найхаризматичніший голос країни, впізнаваний далеко за її межами, Арсен Мірзоян презентує новий альбом під назвою «Інгредієнт» у Тернополі 1 листопада о 19:00 в драмтеатрі імені Шевченка. Квитки на сайті karabas.com та в касах міста. Організатор події – Тихонов Едженсі. Генеральні партнери агентства – торгова марка «Новеліна». Гіпермаркет меблів «Дубок Юей». Ресторан «Гості Луцьк». Торгова марка «Делонгі». Живий звук. Переможниця Євробачення, народна артистка України, незрівняна Джамала завітає до Тернополя та представить нову програму, приурочену до 10-річчя її творчої діяльності, до якої увійшли як загальновідомі композиції, так і нові пісні. Вже 18 жовтня о 19:00 в Палаці культури Березіль. Квитки на сайтах karabas.com та в kassa.in.ua. Живий звук. Вперше в Україні прем'єра сімейного музичного шоу за участю ляльок LOL, яких люблять у всьому світі. Ексклюзивні костюми і декорації, оригінальні танцювальні номери. Вже 25 листопада о 18:00 в Палаці культури Березіль. Квитки на сайтах karabas.com та kassa.in.ua. Живий звук. Найхаризматичніший голос країни, впізнаваний далеко за її межами, Арсен Мірзоян презентує новий альбом під назвою «Інгредієнт» у Тернополі 1 листопада о 19:00 в драмтеатрі імені Шевченка. Квитки на сайті karabas.com та в касах міста. Організатор події – Тихонов Едженсі. Генеральні партнери агентства – торгова марка «Новеліна». Гіпермаркет меблів «Дубок Юей». Ресторан «Гості Луцьк». Торгова марка «Делонгі». Живий звук.
Переможниця Євробачення, народна артистка України, незрівняна Джамала завітає до Тернополя та представить нову програму, приурочену до 10-річчя творчої діяльності, до якої увійшли як загальновідомі композиції, так і нові пісні. Вже 18 жовтня о 19:00 в Палаці культури «Березіль». Квитки на сайтах karabas.com та в каса «In.ua». Живий звук. Перша в Україні прем'єра сімейного музичного шоу за участю ляльок «Лол», яких люблять у всьому світі. Ексклюзивні костюми і декорації, оригінальні танцювальні номери. Вже 25 листопада о 18:00 в Палаці культури «Березіль». Квитки на сайтах karabas.com та каса «In.ua». Живий звук. Найхаризматичніший голос країни, впізнаний далеко за її межами, Арсен Мірзоян презентує новий альбом під назвою «Інгредієнт» у Тернополі 1 листопада о 19:00 в драмтеатрі імені Шевченка. Квитки на сайті karabas.com та в касах міста. Організатор події – Тихонов Едженсі. Генеральні партнери агентства. Торгова марка «Новеліна». Гіпермаркет меблів «Дубок UA». Ресторан «Гості Луцьк». Торгова марка «Делонгі». Живий звук. Переможниця Євробачення, народна артистка України, незрівняна Джамала завітає до Тернополя та представить нову програму, приурочену до 10-річчя творчої діяльності, до якої увійшли як загальновідомі композиції, так і нові пісні. Вже 18 жовтня о 19:00 в Палаці культури «Березіль». Квитки на сайтах karabas.com та в каса «In.ua». Живий звук. Перша в Україні прем'єра сімейного музичного шоу за участю ляльок «Лол», яких люблять у всьому світі. Ексклюзивні костюми і декорації, оригінальні танцювальні номери. Вже 25 листопада о 18:00 в Палаці культури «Березіль». Квитки на сайтах karabas.com та каса «In.ua». Живий звук. Найхаризматичніший голос країни, впізнаваний далеко за її межами, Арсен Мірзоян презентує новий альбом під назвою «Інгредієнт» у Тернополі 1 листопада о 19:00 в драмтеатрі імені Шевченка. Квитки на сайті karabas.com та в касах міста. Організатор події – Тихонов Едженсі. Генеральні партнери агентства. Торгова марка «Новеліна». Гіпермаркет меблів «Дубок UA». Ресторан «Гості Луцьк». Торгова марка «Делонгі». Живий звук. Переможниця Євробачення, народна артистка України, незрівняна Джамала завітає до Тернополя та представить нову програму, приурочену до 10-річчя творчої діяльності, до якої увійшли як загальновідомі композиції, так і нові пісні. Вже 18 жовтня о 19:00 в Палаці культури «Березіль». Квитки на сайтах karabas.com та в каса «In.ua». Живий звук. Перша в Україні прем'єра сімейного музичного шоу за участю ляльок «Лол», яких люблять у всьому світі. Ексклюзивні костюми і декорації, оригінальні танцювальні номери. Вже 25 листопада о 18:00 в Палаці культури «Березіль». Квитки на сайтах karabas.com та каса «In.ua». Живий звук. Переможниця Євробачення, народна артистка України, незрівняна Джамала завітає до Тернополя та представить нову програму, приурочену до 10-річчя творчої діяльності, до якої увійшли як загальновідомі композиції, так і нові пісні. Вже 18 жовтня о 19:00 в Палаці культури «Березіль». Квитки на сайтах karabas.com та в каса «In.ua». Живий звук.